Врятуйте батька, виконайте свій обов'язок. Донька політв'язня Едема Бекірова звернулася до президента України з вимогою зробити все можливе для його звільнення. Елеонора Бекірова опублікувала звернення до Володимира Зеленського у соцмережі, а також закликала усіх небайдужих кримчан підтримати батька в суді. Завтра в окупаційному Верховному суді Криму заплановане чергове засідання. За словами доньки Елеонори, якщо завтра окупанти вирішать етапувати батька з Сімферопольського СІЗО до Красноперекопська, він оголосить голодування, бо тяжкохворий чоловік в критичному стані просто не витримає багатогодинного знущання в дорозі. Сегодня я написала открытое письмо нашему президенту Владимиру Зеленскому. Это даже было уже не письмо, это уже крик о помощи. Я просила, чтобы приняли меры, чтобы наконец-то моего отца перевели в больницу и оказали ему надлежащий медицинский уход и в конце концов о его освобождении. Завтра, 8 августа в 14:00 в Верховном суде Крыма состоится суд по продлению стражи моего отца Эдема Бекирова. Я очень прошу всех прийти поддержать моего папу, передать ему дух, силы, чтобы он знал, что народ с ним. Если суд примет решение о том, чтобы его этапировать в Красноперекопск, для него это прямая смерть. Нагадаю, тяжкохворого кримсько-татарського активіста Едема Бекірова окупанти з грудня минулого року тримають у СІЗО. Його затримали на в'їзді в Крим та звинуватили в нібито зберіганні боєприпасів. Едем Бекіров, інвалід першої групи, переніс тяжку операцію на серці. У чоловіка ампутована нога та цукровий діабет, тож він має перебувати під медичним доглядом. Європейський суд з прав людини зобов'язав Росію надати Бекірову медичну допомогу. Однак окупанти цю вимогу ігнорують.